Всім привіт! З вами у студії Андрій Чорновол та Маша Виноградова. Як багато колег Андрюша зараз мріяли б опинитися на нашому місці, бо бути тут не менш почесно, ніж стояти на сцені M1 Music Awards. Адже сьогодні особлива дата для українського телебачення та шоу-бізу. 20-й день народження M1. Уявляєте, головному музичному телеканалу вже 20-ки. Тут засяяло так багато наших улюблених артистів. Тут ведучі ставали зірками, а зірки – талановитими ведучими. Тут створили головну премію українського шоу-бізнесу. Згадаємо найяскравіші моменти історії каналу M1, програми, з яких розпочинався телеканал. Наших колег-ведучих, які стояли тут, перед камерами, 20 років тому. Багато людей, які працювали на телеканалі тоді, побачать себе на екрані. Гримери, декоратори, техніки, адміни, звукачі – ви здивуєтеся. А як здивуються наші артисти, декого з них ви точно не впізнаєте. Ми розкажемо, як задумувався телеканал і чим він жив від самого старту. Яким каналом мало не став, яку місію виконував і продовжує виконувати. Історія М1 налічує чимало досягнень, якими варто пишатися. І чимало таємниць, які ми вже готові вам відкрити. Уперше. Ну а зараз, як і 20 років тому, скажемо. 3, 2, 1, пуск! За декілька років до появи М1. Українська музика тільки створювалася. Ми себе чувствували немножко вторичними. Якщо в Москві це популярне, то воно буде популярне в Україні. Наших просто не крутили. На ВХС камери будуть зняти кліпи. Ми хотіли дізнатися більше про музику. В той час українська музика тільки створювалася. І вона створювалася як і по рівню запису, і по рівню якби аранжування виконання. Тоді з'явилися фестивалі «Червона рута», «Таврійські ігри», «Чорноморські ігри». І ми почали створювати, як Україна, свій незалежний музичний простір. Тоді узурпація була рок-н-ролом українським. Він тільки нас стартанув. Український шоу-бізнес почав зарождатися тільки в початку 90-х. І фактично за 5-7 років він ще не успівав достичь такого масштабу. Це було, в принципі, велике домінування музики, яка продюсувалася в Москві. Українські артисти в своїй популярності, вони уступали сильно російським. Це була така політика і в телевізійному просторі, і в радіопросторі. Наших просто не крутили. В той період ми виступали переважно в Росії на великих російських фестивалях. Вважалося, що якщо в Москві це популярне, то воно буде популярне в Україні. А відеокліпи, знаєте, як переписували? Брали VHS-касету, йшли пусту, йшли до друга, брали відеокасету з перекладеним до ним таким списком. «Мадонна», пісня така. Брав відеомагнітофон, переписував і дивився кліпи. От скільки касети існували, були піратські касети. Все одно для артиста були позитив, тому що це реклама артиста. Якщо на розкладці є твої касети, значить ти там, ну, мега-крут. Була територія А на СІТВ, «Хмарочос». Була така програма, як «Мілорама» на Інтері, або інші подібні програми, на яких можна було раз в тиждень показувати свої відеокліпи. Привіт усім старим та новим друзям. Тримає золотий радіодиск від території А. Привіт! Ми просто знали, що виходить ця передача на такому каналі, ми йшли дивитися її, тому що ми хотіли дізнатися більше про музику. Якось не було такого постійного музичного каналу, коли можна увімкнути і дивитися музло. М1
ідея створити музичний канал, вона виникла десь у грудні 2000 року. Було це, напевно, під каву в кабінеті Баграєва на Павлівській 29, де ми все починали. Та військові підтолкнули нас к тому, що неплохо було б мати свій музичний канал. На тот момент у нас був свій телевізійний департамент, який создавав хороші продукти, вже мав опыт роботи в створенні дневників, програм. Ми почали виробляти три музичні програми для каналу ICTV. «Гаряча сімка» з Кузьмою, «Русські горки» з Сашком Положинським і програма «М-файли». Супа-дупа! То все на сьогодні. Тримайтеся купи, ми українці і нам весело. Я став ведучим програми «Русські горки», яка виходила ще до появи каналу М1. Коли ми почали це робити для ICTV, ми зрозуміли, що ми можемо робити дійсно щось серйозне. У нас була ідея приобрести ліцензію MTV, зробити MTV Україна, але в силу різних факторів там дорогий ліцензійний збір, мінімально можна було міняти програмну концепцію з точки зору його продвіження як українського каналу. Благодаря тому, що MTV ми тоді не договорились і ми не пішли по цьому путі, ми створили собственний музикальний канал М1. Ми хотіли би, щоб цей перший український музичний канал мав все найкраще. І тому всі найкращі, хто в цей момент працювали на ICTV, всі вони перейшли на М1. Це був, по суті, перший дім для української музики. Я бачив, як стрімко все розвивалося, які рейтинги були в програм. Для мене не стало дивом те, що почали говорити про те, що буде виходити музичний телеканал уже повноцінний. Ми розуміли, що має бути музичний канал з таким, зараз це говорять, вау-ефект, який не можна порівняти ні з чим з того, що було в той час. По контенту я взагалі навіть і не сумнівався, що все буде окей. Ну, я всіх людей знав, хто створював М1. Ми канал створювали удвох з Сашою Солюком. Ми ставили на те, що, по-перше, ми маємо піти не тільки на супутнику і в кабелі, а в ефірі. По-друге, ми поставили собі за мету виходити в ефірі в стереозвуці. От музиканти звертали точно, тому що ти, коли даєш кліп, то ти думаєш, як воно буде звучати. У нас одразу можна було качественно слушати, ну, підключати каким-то там стереоустройством, к усилителям, каким-то образом это виводить на звук. Ми всі радувались, тому що наконец-то в Україні появилось что-то большое, рейтингове, фірменне. То, на что будут ориентироваться будущее поколение. Вот такое лично у меня было ощущение. Та це був вибух, і це було для України дуже важливо. Українські артисти сталися на рівні світовими зірками, і воно виглядало солідно і класно. Куди ні зайди, везде був М1. Кафе, ресторани. Це був новий канал з якоюсь офігезною заставкою. Було задіяно якісь сучасні технології, воно просто відчувалося. Ти дивишся всі канали, і цей канал музичний, перший канал музичний, який відрізнявся візуально від усього. Ми взяли біле і червоне як свої брендові кольори. Придумали для цього кров з молоком як девіз. Це ознака здорової людини. Кров з молоком у нас, звичайно, перед очима. Це було досить сміливо. Це було на межі еротики, тому що молоко, якби, і всі ці такі оголені тіла. Не удивляли. Боже мой, как это здорово, красиво снято. Снимали на кинопленку, на рапидные камеры, на ускоренное. Вот тогда, когда лили краску. Наверное, с этого оформления можно считать, что у нас появился какой-то арт на канале. Коли почали готувати ведучих, саме Ліда і Кароліна, вони
перші були готові почати говорити українською перед камерою? Дівчина, яка виглядає не так, як середньостатистична українська дівчина. Так, ну я явно не така. Але розмовляю українською мовою. Привіт! З вами Кароліна Ащо. Я з'являюсь в ефірі 11 разів на добу. Були перші новини. Назвалися вони M1 News, я їх вела. Привіт усім, в ефірі M1 News. Як завжди, наші журналісти підготували для вас огляд останніх подій світового шоу-бізнесу. Вона, звичайно, суперпрофесіонал, як вона говорила, як вона стояла, як вона себе поводила. Я завжди дивилась новини на M1. Ти міг дізнатися, хто народив, хто одружився, хто ще щось там трапилось у кого. Це ж про зірок, про плітки. Місія інтертеймент – розважати людей зі. Найперший шоу-бізнесовий канал, який давав новини від APTN, Associated Press Tele-News. Відразу нам приходили всі ці матеріали з червоних доріжок, з канських фестивалей, ну, з усього. Це Сара Ханда, а це її пальці. Кожний палець – це місце в хіт-параді. Я пам'ятаю хіт-паради Сара Ханди. Це все була війна тайної. В этом було щось, чого-то дуже багато. Много магії, много інтелекту. Це була класна програма, я любив її смотреть. Привіт вам, незмінні любителі східних забав. M1 двадцятка кращих кліпів тижня. Розуміння, що ми робимо все правильно, воно якось постійно наростало. І коли ми побачили в ефірі наших перших ведучих, ми зрозуміли, що ось воно вже стає таким вже з м'ясом. Для всіх, кого дістав музичний мотлох, існує парад глядацьких антипатій «Поп-Уа». Рівними шеренгами. Болячи таким артистом. Підсумки на його прикінці. Проект «Поп-Уа», ну він був типу авторським, там можна було жартувати, наскільки ти собі це можеш дозволити. Всі програми були класні, це було по-новому, це було настояще музикальне телевідення. Це все ще було не успіх, да? Успіх був у 2002-му, коли пішли прямоефірні програми з ведучими. Хорошо. Христя, привіт. Здорово. Я вітаю тебе і вітаю початок робочого тижня, нашу Ілья. Програму, да, і всіх, хто зараз до нас приєднався, це програма «Хорошо». Як завжди, найбільші зірки України, найбільші зірки естради всієї Європи і всієї планети у нас в програмі «Хорошо» в гостях Майкл Джексон. Хорошо. Канал був під лозунгом «Свіжа кров». І ми були як свіжа кров. Два суперкруті чуваки сидять на крутих диванах, слухають найкрутішу, найсучаснішу музику. Наш адрес Фрунзе 103. Я була музичною ведучою ще з 96-го року. М1 закрив всі ті питання, що я намагалася закрити декількома програмами. Я, по суті, багато чого вчився. Дивився нові кліпи, дивився інтерв'ю, дивився репортажі, по суті, і вбирав цю інформацію як губка з каналу М1 в той час. Найважчим був «Гутен Морген», який розпочинався о 7-й годині. Потрібно було змусити людей з шоу-бізу вставати так рано. «Гутен Морген» вам, я рада представити вам сину Кароль. Прокинутися в 6-й ранку, щоб приїхати в 8-й на ранкове шоу, для мене це нервовий шок завжди. Це було проти всіх правил. Так рано прокинатися, так рано запрошувати гостей, так рано вже бути в драйві. «Гутен Морген» хочу сказати я вам. «Гутен Морген» всім. «Гутен Морген», дорогі товариші. «Гутен Морген». Добрий ранок! Гутен Морген! Гутен Морген! Гутен, гутен! Внимание! Ура! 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 Іди попіти в раковину. Дуже добре, брате, добре. І звиніть, звісної ведущі. А рака не пристає. Ми
там очень любили просто беситься и делать то, чего вообще никто не ожидал. Помню, обматывались, мы были мумии. Боже, почему нет в гробнице отопления? Здравствуйте! Сегодня для вас утренний эфир проведут две мумии. Меня зовут Тутанхамон и моя Клеопатра. Мы вышли в эфир абсолютно голыми. Держим, значит, в одной руке послушка, нужно же еще и микрофон, и стоим, ржем как-то так вот боком. Я не представляю, чтобы сейчас кто-то это делал. Замерзла всю ночь, бегаем этот папоротник ищем. Коли я побачив Гутен Морген, я подумав, які круті ведучі. Вони поза форматом були. Такі вільності, які вони собі дозволяли. Я такого не бачив навіть у там, MTV. Тобто це було далі, на крок поперед. Ми йшли просто по емоціям, по відчуттям і по настрою. Єдина була задача – вийти вчасно на рекламу, певні свої зобов'язання сказати, а далі робіть так, щоб це був настрій, який піднімає людей, і щоб ви запам'ятовувалися їм. Ми ж працювали в команді. Кожен видавав якусь ідею. Треба щось таке придумати, щось. А що ти так вчасно, невчасно, вірніше, голову повернув? З Валю Хамайко ми там і блондинок роздавали, в паріках з накладними буферами. The best word is Guten Morgen. Вітаємо вас. З жінкою на морі жила. Молодець, то всю маму пішов. Ми знаєш, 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 добре знаєш. З бульканням такий, знаєш, буль-буль-буль-буль-буль. Мені здавалося, думаю, боже, як це так, люди в такому класному настрої, ніби в них якесь відбувається свято, ти за ними підглядаєш. У нас дуже круті були на Guten Morgen розводи. Під час реклами ми казали гостю, що ми в ефірі. Тут Кузьма брав на себе бразди правління. 25-етажний мат в прямому ефірі, гості в шоці. В гостях Юліана Прана. І, Юліаночка, у мене до тебе запитання. Ти чого ти охуєла от останнім часом? Да, так, що тебе розізлило? Можливо, хтось сказав, що да пішла ти, Юля, на... Ні, тут треба. Боже, я тобі масажик зроблю. Ах ти, йолки-палки! То не сіськата тілка, то помила наша. Зараз вийде в кадр наша звезда Кузьма. Ніколи в житті. Кузьма боїться, представляєш, скільки народу прийде після того. Найсмішніші моменти, звичайно, були більше за кадром. І іноді складно було серйозно сказати про щось, коли ти щойно гиготав, не міг зупинитися. А які ж люди приходили к нам, звезди просто всього міра? Доброе утро, Guten Morgen! Доброе утро, Guten Morgen! Утро для любого телевизионного канала, ну, это праймовое время, и если ты хочешь быть заметным, то сделай утро. Мама не может говорить, я уже на эфире. Периоды были разные, программа меняла какие-то свои концепции, новые рубрики, новые, возможно, ведущие. Коллегиальным там решением образовались эти 4 кадра. Цілий шоблок, цілий зоопарк сьогодні разом зі мною. Всі мене трогають за грудь. На районі, ті почки. Guten Morgen, meine liebe Freunde. І грати в лося. Переходьте вже в телевізіонний режим, ви задовбали. Гібкість образилася. Труси! Туалет сьогодні ламати не буду. Не ответил. Наша жизнь разделена на 4 экранчика. Формат был 4 кадры. Классный формат, больше экранов, больше информации. Нам было побудовано найкрутішу, напевно, телевизионную студию щодо ранковых эфиров. Это было несколько комнат. И ванна, и спальня с ліжком, и туалет. Что ты делаешь? Я нашла кое-что. В 5 ранку прилетали. Сказали, Guten Morgen всем, здравствуйте. Come on, everybody. Ми просто мертві, але ви цього не побачите, тому що ми професійні ведучі. Але ми чекаємо Флінстонів. Алора Флінстоунс. Алора! Ми чекали на них просто як на ману небесну. І ми таки і дрімали, і я скажу, так хоп, прокинулася, зачіску так поправила і пішла в кадр. Досі виглядає на ліжку. Народ дивиться, чувак. Guten Morgen, everybody! Если вы проснулись и не имеете никакой заряд... Аюта, per favore!
Алло, алло, Потап. Алло, алло. Cry me a river. Ужас, что за сладкая передача? Я памятаю Настю із Потапом на ліжку. Це було ковтком свіжості, якогось такого закордонного вайбу і чогось дуже схожого не на естраду, а на шоу-бізнес. У мене щоранку було, неначе я була на музичному фестивалі, коли ти п'янієш не від алкоголя, а від того, що дуже весело. Трошки недосип, плюс постійно такий високий рівень емоційності, постійні жарти. Тобі зараз чуба начешу. Тут є накладна грудь. Дозвольте окунутися в воду. Просто радісним і ярким. Якщо хтось хотів би замовити романтичний вечір. Нормальними інтелектуальними ведучими. Там було стільки гумору, стільки витівок якихось. Причому, що зі сторони Андрія, то що зі сторони Олі. Як так люди можуть абсолютно вільно, абсолютно спокійно керувати через екран твоїми емоціями, твоїм настроєм? Постирали ли постільне бельо вчора після Бахмутова? Доброго ранку, країна! Якщо не футболку, то танюську. Ніфіга! Беріть, що є. Тільки нормальні, зрею. Наташа Корольова озвірела. Вот так, вот так. Мені було дуже комфортно і цікаво працювати з Потапом, з Настею, з Танечкою, з Горбачовою, з Кузьмою. У Бахматова кляйне піпен і гросен дупен. Кузьма, я не пішу. Лох. Також мені було цікаво просувати власний продукт. На телеканалі М1 унікальна жінка, в якої губа, грудь і дупінь все однакового розміру. Лера Бордо і Булки. Проект Булки виходив як частина проекту «Гутен Морген». Здравствуйте, с вами я, Валерія Бордо, і ви смотрите перше мужське кулінарне шоу «Булки». Семечки готовят обычно перед романтической прогулкой с девушкой в селе. Вспоминаем старые советские времена, когда студенты собирали картошку. И если они это делали так же, как и я, никогда не поверю, что в Советском Союзе секса не было. Хотите порадовать и удивить холостяка? Положите в хот-дог еще одну сосиску. Шейка Немо. Я охреневала просто от того, что несется в телеке. Ну как вообще такое могло быть? Там можно было практически все. Быть честным, откровенным. Это было вау. Туда все хотели попасть. Добрый вечер. Добрый вечер. Здравствуйте. Не знаю, почему решили меня показать именно с ног. Привыкли уже взбалтывать немножко ваш разум. Добрый вечер. Мы после отпуска в прямом эфире. Здравствуйте, любимые. Давно мы с вами не виделись. Вырубайте чувиху, пускай до музон. Он может говорить сутками. Сутками. Обожжение желтое по городу летит. Что ты включил, алло? Мы отправляем всех звезд, которые вам надоели. У нас в эфире происходит нечто. Это приготовление 50 килограммов оливье. Посмотрите на эту ногу. Эта женщина не сошла с ума. Отрывались там как могли. Отрывались по нарядам, отрывались по разводникам, опять же. У Иры пели глухие музыканты! Нам не хотелось, чтобы это было просто пресное интервью. Я сказала Ире, за что именно меня тягать. Мне сшили одноразовое платье, на которое можно было наливать любую жидкость и которое можно было обмазывать тортом. Это тогда действительно было одним таким серьезным скандалом. Очень многие поверили в это. Меня разрывал проект «Молочные браты». Илья Митько, когда появился на телеканале М1, там лидер группы «Лепреконцы». Вот, я смотрел все, что с ним связано. Я сгадав про деда Андрона. Це просто класно. Про Андрія Підлужного. Він довго шифрувався, що це, типа, не він. Давай. Ілюха, як связь? Здорово, Андрон! А що є? Пожар здесь! Це що по аншлагі? У тобі так багато сторін. Що говорить тобі? О, колба. Це мені говорить о том, що неоднозначна дівчинка. Більшість наших зірок, вони легко оголювалися. У нас така була рубрика. Причому потерпали від того не тільки дівчата, а потерпали і хлопці. Давай. О, так. Ну що, видно чи ні? Не видно нічого? Держи красиво.
мы разыграли танок на Майдане Конго. Мы там их просто замяли просто в розетку. Вони приходять там, ну давай, та, що з мене там здивуєшся, задай якесь мені нормальне питання. Вяло відповідають на всякі питання. І тут мені режисер каже: Андрій, 7 хвилин в нас реклама. Але вони цього не розуміють. Знаю вас дуже вже давно, хлопці, і знаю про те, що один більший, другий менший, знаєш. Але виявляється, що в меншого по секретам поклонів більший. Я не думал, что у них клиника настолько, понимаешь? Не, ну что, мы теперь не уйдем, интересно, слушай, что вы еще умеете говорить? Что вы еще можете спросить? Нет. Это была трэшевая программа, там все время творилась какая-то ерунда, были какие-то челленджи. А, мне знаете, кто запоминался дуже круто? Саша и Сережа засыпают, вот, подивитися другу прожати и легти спать в гарному настрої. Ой, кто это? Саша и Сережа. Звезда я на Беларуси звезда. Минский авангардист Александр Хацкевич та лидер Лепса Трубецкого Сергей Михалок. Ну я не мог понять, у них сценарий есть или они просто садились на камеру и просто им настолько было хорошо друг с другом импровизировать, что неслось то, что неслось. А неслось иногда, что это супер невероятно. Силиконовая грудь завсегда проложит путь. Когда приходит весна, солнышко начинает светить, мужского пола раздуваются ноздри, да, особенно в автобусе. Пытаешься тогда заглянуть у декольте, что там такое у них. Самая большая подготовительная работа по Колыханке шла подумать, на какие темы мы будем говорить. Вот это было заготовкой. Все остальное было чистая импровизация. Хочешь стать хорошим примером? Работай живьем, а не пой под фанеру. Пам'ятаю «Вольності Вольнової», бо це були класні інтерв'ю, і цікаво було спостерігати за нашими зірками. Самые откровенные истории украинских селебритів. Да, ты холодная, ты неприступная, ты... Но это ты. Как правило, Морозный ты дружишь только с теми, кто может тебе в чем-то помочь. Ну, я дружу и с миллионерами, и с бомжами. Ох, Света, не хотел я это делать. В 2005 году у нас не было жанра интервью, при котором на равных говоришь со своим собеседником. Потому что была звезда, ты журналист, который перед этой звездой благовит. А мне было пофиг, я была Светлана Вольнова. Все очень много ожидали от твоего шоу, ты обещал всех поразить. Но, честно говоря, там не было потрясающих идей, там не было очень сильной хореографии. Нахрапом дерзко заходим и никого не спрашиваем. Ты хочешь забрать его у меня сейчас со съемки? Вы. Это передача скандальная. Мне не нужен на данном этапе скандал. Вік Склярський вів на М1. Шоу Толі, точно. Шоу Толі. Подібні проекти привертали увагу. Коли з'являлися подібні шоу, це ставало ознакою того, що українці на щось здатні зняти, показати, здивувати. Весна, весна, весна прийде. Весна, весна, весна вгамує. Весна, весна, весна прийде. Весна, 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 весна. Буй, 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 буй. Діджей Толя і шоу Толі було б і зараз цікавим. Текстів, над якими можна посміятись, їх безліч, і вони з кожним днем з'являються все нові і нові і нові. На жаль, воно не припиняється. Те, що над чим можна сміятись. Помню Мирослава Кувалдіна і його Міністерство прем'єр. Міністерство прем'єр. Будь першим Зим-1. Вітаюся в присутніх на засіданні Міністерства прем'єр з тим, що ви першими в Україні змогли переглянути пропозицію від Black Eyed Peas «Don't Funk With My Heart». Прем'єра для артиста – це завжди важливо і завжди хвилюючий момент. Міністерство прем'єр – це одна з тих програм, яка була і в 2002 році, и в данном случае в конце 21-го года она до сих пор является рейтинговой и интересной. Запрошували артистів і експертів. Да. І експерти обсуждали цей кліп і гнобили артистів. Не так зняти, не той кадр, а що ви хотіли цим сказати? Ми привітаємо у нас в студії в Міністерстві прем'єр Аліну Гросу. Вибячуєте такий свій образ, правильно? Ви повинні готуватися, що там ваш образ буде визивати определенну реакцію і сталкиватися з ним, або ми о творчестві вашому поговорим. Знаєте, я навіть не думала, що так все буде. Колись гадюки не співали, 4 пацана стали там, так залобали, що обригалась худоба. Каша-малаша, я, чесно говоря, не потеряв здесь сознание от этого. Це був креативний продукт.
дуже багато сама команда створювала. Не боялися експериментувати, незважаючи на те, що канал бореться за рейтинги, перш за все, і там за рекламодавця. Це був 2008 год. Моє місце роботи було шоу-балет Наталії Могилєвської. Вони з Аланом Бадоєвим прийшли кліп презентувати в Міністерство прем'єр. Я з ними прийшов, ну, як часть шоу, в костюмі зайця. Василиса Фролова так близько подошла во время реклами к глазам, которые там вырезаны. Мне говорит: о, смугленький. Такой мягонький. А ты слышишь, какой у него сексуальный голос? Это был мой первый прямой эфир на М1. Тогда это были совершенно иные времена. Не было соцсетей. Единственный путь к славе, скажем, там, к узнаваемости у артиста – это музыкальный телеканал. Радиостанции не имели такого влияния на развитие артиста тогда, как телеканал М1. Вся молодежь Украины смотрела М1. С точки зрения телевидения, на тот момент использовать в своих эфирах украинских артистов было не так удобно. Артисты московские раскрученные, публика их с удовольствием смотрела. С нашими нужно было немного повозиться. Я помню тот момент, когда все очень сильно хотели попасть на М1, как все старались. Это и было едино. Платформа для музыкантів, де вони могли розкрити свій талант, свої пісні, заявити про себе. Давайте будемо чесними. Якщо тебе нету на М1, тебе не було нігде. М1 – це був прямо двигатель кар'єри, це був двигатель мнення у людей. М1 – це і був шоу-бізнес. Ядро шоу-бізнесу, вокруг якого розворачувався, собственно, весь шоу-бізнес. Якщо ти попадав в обойму артистів, які ротувалися на телеканалі, то ти точно мог рассчитывать на какое-то определенное количество концертов. Якщо ти на М1 – це корпоративи. Якщо ти на М1 – це стадіони. Якщо твій кліп на М1, про тебе знає вся країна. Якщо твій кліп показували на каналі, ти становився звездой. М1 сыграл огромную роль в том, что наша группа стала популярной, в том, что меня там узнавали. В то время попасть в ротацию телеканала М1 было очень сложно. Очень сложно. Ты должен был не просто быть известным именем, ты еще должен был производить крутой продукт. Если не было премьеры на М1, то клипу твого не было. Если тебя не брали на М1, это для артиста была трагедия. Артисты согласовывали вместе с продюсерами канала даже что они будут в клипах своих показывать. Ты должен был сделать так, чтобы твой клип по формату подходил для канала М1. Пришел, там показал несколько песен. Ну это же какая-то старперское говно. Нужно какую-то такую вот историю, чтобы она была яркая. И я назло пишу песню. Ты не кипишуй, уй-уй, берем кульбабу, берем черлидерш, голубой бассейн, грудь, попы, рок-н-ролл, гитары, приносим то, что я хотел. Этот клип очень долго крутился, потому что он действительно очень яркий, но песню я эту терпеть не могу. Мы приносили кліп «Та ти шо?». У нас є рядочок в пісні. У Т1 влаштували телеміст. І Люк, я пам'ятаю, тоді мені сказав, ну а чого у Т1? Хочу, щоб там було М1, влаштували телеміст. І був єдиний варіант пісні, спеціально під ефір каналу М1, там, де Танок Наміденько співає. А я казав просто «Голлівуд піс». Первую работу не взяли, летаю, а воздух вот как-то утвердили. Это было такое достижение. Когда я увидел клип по М1, это просто мурашки, это какой-то новый мир. Ты понимаешь, что, о, да, твоя мечта начинает осуществляться, это круто. Танцевать не рано нам, с сахаром по ранам, по легким легко нога. Премьера на М1, клипа, мы все вместе собирались, мы смотрели, мы ждали эту премьеру, то есть, и потом ждали каких-то откликов от близких, там, знакомых, друзей, перезванивались, а вы смотрели, нас показали, класс. М1, я думаю, повлиял не только на меня, на многих артистов сегодня, да, которые в Украине создают, которые звучат, однозначно влияние было. Был пример, куда стремиться. Это завжди была важлива кнопка на пульті. Важлива. І єдина музична. В этом деле привлечение внимания к новой украинской поп-музыке телеканал М1, конечно, сыграл одну из ведущих ролей. Твій формат. Наш коронний твій формат для мене був досить несподіваним.
сам формат, а те, що, що все вдалося. Бо та маленька студія була ну, з паралельними стінами, і ми не розуміли, чи вдасться акустично побороти ну, ту студію. В процесі роботи над виступом придумували ті речі, ті фішки, які потім стали ну, вже стандартними і звичними для програми «Твій формат». Ми готувалися не тільки музично, але й візуально. Студія «Модинника» на Татарці тоді знаходилась. Ми закрили її повністю різними там тканинами і ну, зробили щось середнє між Будабаром і хіпі-клубом 60-х років. Розкошний був концерт. У «Океана Ельзи», пам'ятаю, просто розкошний твій формат. Це був наш перший твій формат 2002 року, бо потім у нас ще був один. Ми більш музично вже його витонченішим зробили. Потім видали касету, компакт-диск. Ми продали його дуже багато, великою кількістю примірників. Майже співмірно з продажем альбому «Суперсиметрі». Це було навіть нам самим неочікувано. Лишуться за вікном. Сосни навколо моя стіна. Сльози лякають своїм теплом. Сосни на рану рай гуляє. Це був мега-проект. Якраз до того ми у Франції дуже багато грали живцем на телеканалах французьких. І коли з'явилася така нагода в Україні співати живцем твій формат «Ракешник», це було класно. Алло, приходь, баба, бай-бай. Алло, приходь, баба. Алло, приходь, баба. Алло, приходь. Була класна картинка і класний звук. Для рок-музикантів, для нас звук – це принципово, тому що визвучити барабани і гітари – це складно. На телевидении, особливо в ті времена, завжди артисти говорили про те, що «Нет-нет, ребята, тільки плюс». Коли телеканал М1 почав робити проєкт «Твій формат», це був, ну, як по мені, великий шаг вперед. Коли про професійний ставиться тобі під райдер твій технічний лейнап, все красиво знімається, ти граєш свій матеріал. Тому це був дуже хороший, потужний проект. Дуже доречний на той час для країни. Люба, Люба, друга група. Твоєї крові підвела кінець любові. Нам всім захотілося там туди потрапити. Тому що це був момент мірила артиста. Ти бачив артиста наживо, як він співає, як він говорить, як він виглядає, як він подає свій матеріал, про що він, хто він такий. І більше конкурентів у твоєму формату не було. Сьогодні ночі не вернувся ми домой. На М1 гуляємо ми з тобою. Прийшла. Это был отличный проект, который показывал музыку немного с другой стороны. Не обіцяй навічного, не обіцяй не треба. Залежить час найближчий, та не завжди тебе. Ми Animals Living You Still. Ми Thirsty Me. I am One With You. Твій формат. Він був в мене різний, із різною зачіскою, з короткою, такою. Пояс моєго причеження, ти і тільки ти без сумнення. Враз на городах, враз на времені, чим далі ти, тим ближче, ти тільки моя. Він познайомив мене з Євгеном. Дай мне.
Мені не можна плакати, в мене ще зйомки. Я прийшла в концертному костюмі жовтого кольору. І він сів напроти вікна, і так від нього йшло світло, від того вікна, він так світився для мене. І це була любов з першого погляду. Я думаю, зараз ПТСка так само підплакує зі мною. Вау! Тому що це його дім Емодин. Він був ідейним натхненником. І твій формат — це його так само, дитина, його народження. Ніжно, не ніжно, але люби. Ніжно, не ніжно, перетеплює. Це не був якийсь такий дарунок долі, це не був випадок, це був результат праці, і праці дуже великої кількості людей. Ми отримали тріумф за твій формат. Велика кількість гарних молодих виконавців, які потім пройшли через твій формат, отримали з нього поштовх. Я дуже вдячний і програмі, і каналу за це, за те, що вони підтримали українську музику. Дуже були важливі проекти «Твій формат» і «Свіжа кров», яка допомагала починаючим, нікому неізвестним артистам як-то себе заявити, і достатньо заявити уверенно. Усім привіт, це програма «Свіжа кров» на каналі М1. «Свіжа кров» та перший етап. Він, власне, робився на основі певною мірою моїх гарантій, що всі учасники достатньо професійного рівня, щоб їм можна було довірити участь в цій програмі без якихось там попередніх прослуховувань. Нас туди запросив Сашко Положенський. Ми виступали на фестивалі, і я там дуже сильно простудився. З карткового таксофону дзвоню, кажу, що ми не приїдемо, що я не можу співати. Женя Огір сказав, на вас спеціально прийдуть продюсера подивитися. Я би так багато створив, я просто не розумію. Я просто хочу спитати тебе, чому ти настільки красива. Голова Лавіни Мюзік Едуард Клім, власне, запропонували контракт групі Skype після участі в програмі «Свіжа кров». Якби не «Свіжа кров», то ми б не підписали контракт і не були б, не стали б такими. Якщо б не ця передача, ну, не факт, що група б там далі змогла б рости, тому що подобні передачі, подобні телевізійні проекти для починаючих артистів значить дуже багато. Дякую, з вами був гурт Skype з Тернополя. Дякую тим, що нас підтримували. М1 відіграв одну з ключових ролей в розвитку української музики, українського шоу-бізнесу на початку 2000-х. Він був дуже важливий. Він дав можливість, в тому числі Океану Ельзи, проявити себе по повній. Після того, коли М1 починав активно ротувати кліпи українських артистів в ефірі, а це було частю політики і стратегії каналу, понемногу акцент з російської музики став зміщатися в сторону української. І от це все відбувалося ісключительно благодаря каналу М1. Коли ми робили Брюсселі з Святославом, то одразу ж постало питання, треба якусь гучну презентацію зробити. З'явилася ідея виконати його наживо для Ютуба. Тоді це була новизна, як забезпечити безперебійну трансляцію доступу кожного комп'ютера з кожного гаджета на всіх територіях всього світу, від Сан-Франциско до далекого Сходу. Відповідальність досить серйозна, тому що це на весь світ. І тут я подумав про М1. Валентину Ковалю ця ідея одразу ж сподобалась. Це все було досить експериментально для всіх. Це от прямо тут і відбувалось, в цій студії, де я зараз сижу. І це все відбувалося в прямому ефірі Ютуба. Ми вперше в Україні точно, одні з перших в світі це зробили. Зібрали понад 100 тисяч переглядів в прямому ефірі, що було неймовірно для України тоді. Я думаю, що це більше, ніж би було зараз мільйон переглядів одночасно. А потім його показали, зрозуміло, на телеканалі М1. Ми з вами в студії М1 на проєкті «Брюссель». Він був інноваційним. Це дуже важливо, що тим більше для музичного телебачення, рухатись разом з часом, використовувати нові технології. Вони таким чином провокують музикантів, їх менеджментів. Таким чином розвивається в цілому вся індустрія.
М1 – це перший телеканал, який розпочав трансляції сезонів моди. Це було продовженням того, що ми маємо бути першими і ми маємо задавати тренди. Музичні тренди ми на той момент вже задавали досить впевнено. М1, який на той момент був наймодніший, найцікавіший, було абсолютно логічно, що саме на каналі М1 мала бути така подія, як сезони моди. До цього мода українська була начебто для якогось певного кола людей, а тут М1 відкрив це для більшості людей. Ми звернулися по партнерство про висвітлення, а Валік сказав, а давайте-ка ми спробуємо зробити це наживо. Це було для них повною несподіванкою. Це було навіть для нас повно несподіванко, але це ті авантюри, на які ми вже дозволяли собі йти. Реально ми навіть трошки злякалися, бо коли воно не наживо, ми можемо пропетляти таймінги, як правило, покази затримуються там 25-35 хвилин. Змусили дизайнерів українських виходити на подіум о тій годині, яка написана в їх запрошеннях. А якщо прийде президент, нічого почекає. Ніхто не вірив, що нам це вдасться. І коли до нас приїжджали наші колеги з інших країн, вони казали, що неможливо робити в прямому ефірі покази. І що ви точно нас обманюєте? Привіт усім глядачам каналу М1. Сьогодні перший день Ukrainian Fashion Week. Закінчився показ. Дівчонки радосні зі своїми покупками. І ми все це діло висвітлювали від першої хвилини до останньої. І всім десантом ведучі переїжджали на цей тиждень до мистецького арсеналу, до якого тяжіли всі українські найвідоміші люди. Від президентів, від дружин президентів там до виконавців. Постійно ми слідкували за такими подіями і на каналі М1 постійно дивилися, чи це був репортаж, або якийсь прямий ефір, або трансляція. Із задоволенням, да. Це дійсно було дуже круто. Дизайнери дуже нервують на бекстейджі під час показу. Були випадки, коли дизайнери одразу просили, будь ласка, ви можете знімати мене без звуку. Це був Льоша Залєзький, який сказав, я буду говорити так, як я говорю, бо інакше вони всі не розуміють. Всі це моделі, команда, режисери, тому там замість того, щоб запікати весь ефір, ну, на Льошкіному бекстейджі пушки і мікрофони не працювали. Там. Ну, зато була красива картинка. Я не знаю жодної країни, яка би спробувала і врешті-решт зробила те, що зробили ми в Україні з каналом М1. Окрема розмова – це ведучі М1, це яскраві особистості. Як вам вдавалося з ними працювати, робити з них зірок, прямо таких справжніх, класичних селебрітіс, яких всі знають, всі люблять і всі всюди запрошують? Ми з ведучих створювали зірок. Тобто початковий набір ведучих, він був беззірковим. Писали, я пам'ятаю, на цій зеленці, в гримерці, і все так було дуже-дуже-дуже скромно. Я не усвідомлювала, що це серйозна справа. Перший музичний всеукраїнський телеканал, який буде існувати аж 20 років, і бренд, якого от прилипне до мене настільки, що чим би я не займалася, я буду Кароліна М1. Привіт, в ефірі випуск M1 News. Добрий вечір всім! Мені завжди нравилась Кароліна. Взагалі, вона мені нравилась як жінка, вона мені нравилась як ведуча. Мені нравилась її подача. Я бачила Кароліну Ашіон в програмі і так собі думала, от би мені якось так з'явитись на цьому місці. Я почала мріяти про це. І моя мрія здійснилася. Я вітаю всіх, хто стежить за подіями зіркового життя разом із нами. Почути таку, знаєте, мелодійну співочу українську мову від дівчини з моїм кольором шкіри – це було досить дивно. Вітаю вас, це програма «Хроніки моди» та я Вікторія Батуїн. І я збирала багато компліментів, і, звичайно, це так само додавало мені якоїсь впевненості, що я на вірному шляху. Мені здається, що моя українська насправді і дала мені зелене світло живої україномовної мови, її було не так багато. Я не боялася камер,
добре? Я зараз скрипнюком візьму. Моє вітання всім, хто впродовж останніх 15 років слідкує за розвитком українського шоу-бізнесу. Наш номер еротичної квартири. Ну що, поїхали? Вабрались брудні баорі, два бобри брунат на бурі. Правда, брати бобри добре? Дуже так. Добре, брати бобри! Я обожнювала слідкувати за її розмовою, за її рухами. Guten Morgen, я потрапив завдяки Валі Хамайкові. Зайняв гримера, пудрився, взагалі місця купу. Guten Morgen. Доброго ранку. Я сьогодні перший раз прийшов на ефір самого рання. Тому що вчора мені сподобалося, і я вирішив тут працювати. Сказав, слухай, мала, я вирішив, що теж піду в ранок, бо щось тобі там дуже самотні. Для мене вона була така взагалі. Потім я прийшов, побачив біля себе Валентину Хамайко. Вау, клас. Зірками ставали саме там Сараханда. Банзай! Кароліна, Валя Хамайко і Христина Ямоковій. Я прийшла на М1 працювати гримером і стала телеведучою. А что чувствуешь, как эфир? Эфир супер. Ну, честно говоря, вообще эфир я чувствую, хотя до эфира очень волновалась. Я ставала біля камери і читала текст, що показує ця камера. Все було видно в кабінеті директора. Буквально 4 секунд цього відео було достатньо, щоб зрозуміти, що Христина має кинути роботу стиліста і має пересідати в кадр. Всім привіт! Привіт! Ну що, Христик, я тебе вітаю з днем народження, нашу програму. Жодного разу не пожаліли, що ми це зробили. Привіт, я Христина Макові, з вами хроніки української моди. Вместе з вами ми сьогодні, второй день, будемо розглядати все під прицелом. Вася Фролова, це була перша ведуча, в якій я попала, і вона була дуже ярка. Один із самих ярких персонажів, який завжди додавав перця. Чоловік настільки неординарний, що може собі дозволити, навіть там, будучи трезвою, показатися якоюсь космічною, там, під якимись нереальними наркотиками. Маки, помогите, что-то происходит. У меня есть мои пальцы и есть моя сила. Покажи. Я добра в этом мире. И нет любви. Я тебе говорил. Я тебе говорил, что ты будешь жалеть. Что ты делаешь вообще? Держись, детка. Это телевидение. Вася, я тебя люблю. В какую камеру сказать? Вася, я до сих пор тебя люблю. Нет никакой любви. Нет ее. Если бы Слава Фролова не забеременела, фиг бы вы знали Васю Фролова. Мне бы всегда нравилось бы, конечно же, Василиса Фролова, но были... контрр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 rr остроязыкая, злая, но так это было очень прикольно, потому что, конечно же, она вызывала живые эмоции. А спасибо вас, не учили кого? На Васю не обижают, ты знаешь. В этом была жизнь такая. Классная, кстати, была ведущая. Уходили звезды, и, конечно же, там режиссеры и редакторы боялись этого. Они знали, что я сразу правду матку буду рубить. Васенька наша любленная землячечка. Я теж, я от нее уходил. Че ты пришел? Може піти. Вася уходить котрий раз. Ні, ну якщо ви не хочете, щоб ми були гості, ми пішли вже. Ідея, ми тут час втратили. Да? Серйозно, репетиція? Да. Фролова – це була така неоднозначна персона на каналі М1. І її насправді боялись усі артисти. Редактори і режисери ризикували, сажая мене в прямий ефір. І, безусловно, Телетріумф був наградою, яка... по-моему, как раз, которую заслужили все, не только я. Телетриумф проходил в Запорожье, мы поехали, и, конечно же, всегда была надежда, что программа «Guten Morgen» обязательно должна что-то взять, потому что все старались, и это должно было когда-то произойти. И вот Васька взяла номинацию, статуэтку, я краще ранкова ведуча програми «Guten Morgen». М1 з мене зробив зв'язок. Мене узнавала просто кожна собака, кожна муха. І невозможно було взагалі вже просто вийти з каналу. Мене там обов'язково зустрічав якийсь сумасшедший. Или не дуже, з цвітами. Я не можу працювати в таких умовах. Не можу. Заявляю об этом абсолютно офіційно. У нас для вас є невеличкий сюрприз. Обожаю сюрпризи. Ох, як красиво устроився. Насколько вот легко тебе было работать на М1? Большая удача и счастье проиметь такую молодость именно в Киеве, в Украине. М1 – это было ярко, борзо, модно, современно. Это был наивысший крутяк. Это мой стиль, понимаете? Это отточенный стиль. Годами я вот так туплю. Но так видно, что вы даже себе не представляете, как
к нам весело. Я устал этой девушке уделять столько много внимания, а она на самом деле меня просто игнорирует, понимаете? Как тяжело в этом находиться. Это безрассудство какое-то. Это безрассудство, Вася, не лезь. С кем я только не вела в эфире. Даже Ваня Дорн какое-то время было на «вы» меня называл вначале. Тоже не воспринимала его вообще. Не перевершена, бездоганна, не самовита, що там казати, Василиса Фролова! Вона була жорстка. Вона не вибачала, якщо я спізнювався. Я приїжджаю, ще не виспаний, а вона... А вона швидко мене сіла, вернуйся, давай, ти, читай, ти текст знаєш, ти що? Та блін, я кажу, а ти... Та ти повинна... кажеш, ти таку паузу поставила, що вона вже нікуди не піде. Давай ще раз. Так. Как же первый звоночек? Ты не будешь носить меня на плече? Я так хотела позвонить в него, сидя у тебя, ну, выбачь, на плече. Я думаю, что я просто не носил тебя. Подивись на меня щупленького. А теперь посмотрите, вон у нас какой Ванька вымахал. Молодец, раскрылся. Вырос какого-то альтернативного, крутого, интересного артиста. Он дико харизматичный и талантливый именно в разговорном жанре. По слогам читать слова. Учат в школе, учат в школе, учат в школе. Алло, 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 мама, мама, я на Good Morning. Мама, я не можу. Алло, господи, мистер президент, я разумею, что да, атомная война. Да, я... Оцей, знаете, рівень майстерності в перформансі, його можна відпрацювати тільки в прямому ефірі. І, звичайно, що ви йому дали шалений досвід. У конференції, якщо нема чого казати, треба щось жартувати. Ось цей досвід я отримав тут на М1. І після цього я вийшов як, ух, такий загартований я вийшов звідси. Ваєдор! Чуєте це крихи? Всі танцюють, всі співають, всі кохають. Друзі, з вами Ван Дорн і це програма «Кухня Респект». Я теж якусь участь прийняла в його розкритті його потенціалу творчого. Дай мені сказати. Спочатку? Да. Я, пожалуй, вообще буду молчать. Ми дуже зблизились з нею. Я їй ставив там і стецамени, і свої перші твори. Вона була з одна з тих, хто мені казала: «Працюй самостійно. Я в тебе вірю, я бачу твій матеріал». Сприяло тому, щоб я відкрився як сольний виконавець. Зітку лучше почитала бы, эх, деловая колбаса. Вроде Ваня назвал дочку в мою честь. І мені дуже хочеться вірити, що він тепер вспоминає, глядя на неї, мене. Мені приємно. Коли я називав свою дитину, в мене була асоціація саме із нею. І, можливо, жінка моя скаже, що це просто класне ім'я. Ми вначале були Ваня і Вася, тепер у нього маленькі Ваня і Вася. Це класно. Останні 40 хвилин зараз в прямому ефірі з Васі Фроловою. Як не прикро, але зараз я в прямому ефірі хочу сказати: Вася, ти знаєш, я не терпів тебе 2 тижні останніх. Я просто кохав тебе. О, Боже, Ваня, ти... Женя Галич дуже класний був у ролі ведучого, і мені здається, це взагалі його. Він не тільки рок-музикант. Чіпси, чіпси. Тут закинули, закинули. Та-та-та-та-та-та-та. Чудеса, чудеса, чудеса. Первый год группы «Время и стекло». Нужно приехать на съемку. Я очень сильно стеснялась. И они приезжают, такие вот дети еще, которые ничего особо не видели. И первое, что сделал Женя Галич, он взял мою руку и начал мне сосать палец. Медленно смакуя каждый сантиметр, миллиметр этого пальца. Что это было? Ну, девочка, 20 лет, первое интервью на телевидении. Я думаю, мама посмотрит, а Женя Галич сосет мне палец. Это было вау. Мне понравилось очень сильно. Дамы, придурки, дамы. Дякуємо всем. Мы гнали все время. Мы разбивали телевизоры, мы ездили на съемки, срывали эти съемки. Мы бегали голые по городу. Вот сюда, чувак, поцелуй. Происходили какие-то такие вещи, которые были совершенно неформатными. И в нас поверили. М1 настолько был сумасшедшим в своих вот этих шоу. Я маленькая лошадка. Я вам сказал, пошли вы на... Нахабно, с твоего боку было дать мне не по морде. Выхоленные, идеальные рассказы всех всегда на телевидении. Ну, все себя всегда так вели, а М1 делали, что хотели. Если вы нас не побачите скоро в эфире, знайте. Я голубый. О, чипсы. Таня Кирилюк вместе с Женей Галичем вели «Чиксы, чипсы, лавандос». Я смотрел на них, я думал, как же это круто. Спустя несколько лет, наверное, 5, я оказался в той же студии на месте этих ребят, только уже в другом проекте. Та-та-тира-та-та-та. Когда мы говорим «подводку», не скачи тут. Помада не размазалась? Нет. Юбаком!
Всем, всем привет! Это Даша Коломієц. Ну, а другий Денис Христов. Ну, я тебя ненавижу. А я тебя тоже. Денис, не надо платье! Денис, пожалуйста. Денис, блин, дурак, прости. Я ж просила. Дашка Коломієц класна. Я навчалася на другому курсі, і мені потрібно було знайти практику. Я з синього таксофону телефонувала на всі можливі канали, і всі мені казали: ні, телефонувала на М1. Я би хотіла пройти у вас практику. Проходьте, потрібно бути о 6-й чи 7-й ранку. Я пройшла цю практику, і після того мені команда запропонувала залишитись і працювати навіть за гроші. Мне нравилась Кульбаба. Я когда это все видела, вау, как это круто, я бы так не смогла. Привет, я Кульбаба, и парад хити вам 20. Кульбаба – одуванчик, цветочек. Все девочки, они как цветы, нежные и красивые. А второй смысл – Кульбаба, типа классная баба. Бажаю приємних снів усім, хто збирається спати. Мы зустрінемося, як завжди, на М1. У меня была кровать пушистая, где я лежала. И объявляла десятку клипов. А потім була Валерія Круг, вже білявка. Ой, Кульбаба, ой, яка вона сексі. І всі ви хотіли бути схожими на них. Всім привіт, я Кульбаба. Стартую гаряча двадцятка, Кульбаба Сісі. Очень яркая тілка, звісно, ці всі татуїровки. Всі говорили Кульбаба, татуювання, оці форми. Звісно, на це всі звертали увагу. Я була перша дівчина на телевізорі з великою татуїровкою, з формами. Совершенно друга, не схожа ні на кого. Пам'ятаю Кульбабу, тому що мою дитячу психіку вона трохи шокувала. Мої друзі шутили, що мене показують чаще, ніж президента України на той момент. Це було правдою. Я стала дуже відома. Одну Кульбабу навіть я створив, я був її продюсером. Третю, по-моєму, Кульбабу, ювілейну. Привіт, уважаємим телезрителям Первого музикального. Я Валерія Бардо, і я маю честь презентовать горячий выпуск М20. Даша Астафьева читала погоду. Это тоже было такой секси-уровень. Привіт! Ви знаходитесь у музично-синоптичній обсерваторії каналу М1. А зараз наводимо інформацію щодо синоптичної ситуації на світових курортах. Обычно мужчины, которые цепляют звук, испытывают стресс. Дневной прогноз погоди. Ми как-то умудрялись цеплять это все на плавки. Ночной прогноз погоды я вела абсолютно обнаженная. Меня стали действительно узнавать на улицах. Спрашивали, как погода в Западной Украине, например. М1 уникальный в том, что у нас обычные люди стали звездами телевизионными. И в то же время у нас есть звезды шоу-бизнеса, которые овладели телевизионным искусством и стали классными телевизионными ведущими. Привіт! В ефірі наймузичнішого каналу М1 ми розпочинаємо найжіночнішу програму про успіх та досягнення прекрасної половини людства – емансипе. Телебачення – це, в першу чергу, вайб. Те, що ти відчуваєш у команді під час зйомок, те ти і випромінюєш до глядача, і він це зчитує 100%. Дуже важливо, коли атмосфера така сімейна, приємна. Колись була дуже зворушлива подія. Для мене я зрозумів, що це дійсно така фемілі М1, і це сталося 2007 року, коли я потрапив в ДТП. М1 тоді швидко зібрали марафон артистів, які просто мене підтримували. Сьогодні ми будемо організовувати двогодинний телевізійний марафон на підтримку нашого колеги, відомого українського музиканта Валерія Харчишина. Валера, виздоравлювай. Ми тебе любимо. Цей марафон тоді додав впевненості, що ти в скрутний момент твого життя не залишишся один. Це Валерій Харчишин. Ви дивитесь програму «Хіт готов» на телеканалі М1. Ви вмієте співати? Та мімо, йоли-пали. Все, йдемо. Все, ти з нами. Коли Потап з'явився на телеканалі, я зрозумів, що він не просто класний артист, ще й ведучий прикольний. Що таке канал М1 у 2000-х роках? Потрапляють туди артисти, раз, і він їх трамплін, їх підносив. І казав, я хочу теж. Візьміть мене. Потрапити на М1 було неможливо. Ну, я нікому не відомий, нікому не потрібний. Ніхто, нуль, без нічого, але з дуже великим бажанням. Хіту в змінному житті і представляю вам Папенка Олексій, або можна просто Потапенка. Господи, Потапенка. Я стояв тут під дверями, я у цьому ранку з дисками проривався до Коваля, мене не пускали. І ось якось мені така випала нагода. На тела
моя улюблена, каже, давай потім заходь замість ведучого. І я зайшов в кадр і був трошки ведучим Гутен Моргену, півгодинки. А в вішак пхапатна... В Индии? Где-то в Индии от 15 до 17 градусов тепла. Ну, шеф, ну скажите, что трудно было бы говорить. Ихин-михин-кихин. Вы не понимаете, шеф, не понимаете, я рэпер. Я там такий худий, маленький і молодий, але це був мій прорив особистий. Оцю мембрану недопускання до ефіру, до каналу, до чартів, хіт-парадів вже в той момент було прорвано. Я отримав портал, щоб передавати себе, розвивати. Це були лучші проби, мабуть, які могли б взагалі бути. Він обаятельний і харизматичний. Мені казалось, що він ідеальний. Ніхто не може сказати про мене, що я отморожений, але кожен іноді охорить себе. Це можливо. Я ж з цією касеткою, там, ВХС, йду к руководству. Посмотри, я так клевий ведучий. Тобто лучше не придумаєш. Ну, в общем, короче говоря, мой експеримент не удався. Тот раз не суждено было ему стать ведущим, это произошло намного гораздо позже. Доброе утро, дорогие друзья! Здравствуйте, Гутен Морген! Ну иди сюда, хватит красить губы. 30 секунд, Леш. Вау, я успел эфир. Да ты крут вообще. Я запизнюсь завжди. Настя ніколи не запізниться, ніколи. Стільки разів вона залишалася одна без мене в кадрі. Доброе утро, Україна! Наконец-то ми в прямому ефірі сьогодні в Гутен Моргені. Ну, не ми, а я. От, Потап поки на підході. З ним було настільки важко, тому що я вже знаходилася в ефірі. Я на той момент була не настільки професійною ведучою. Наверняка він є ще в своїй машині і бачить, як я тут починаю. Наше утро. А потім я якось їхав і дивився, вона хоче спати більше за цього на світі, а з нею Вірастюк. І Настя нічого не говорить, і Вірастюк нічого не говорить. Такі, ну, такі сидять. Я не можу більше нічого сказати. Якось приходилось мені викручувати. Для мене це був класний шанс розвити в собі ще і ведучу. За секунду повинен бути цікавий, щось розповісти, якусь історію. Дайте аплодисменти в студію, пожалуйста, зараз. Прекрасно, прекрасно. В общем, чтобы ты знаєте о том, що режиссери працюють, все працює, Гутен Морген заряжен, і, значить, ми з вами в прямому ефірі. На багатьох каналів, в дуже великих передачах зараз знімаються, мене запрошують. І запрошують за великі-великі гроші зараз. І хочуть, щоб я був ведучим саме тому, що я колись навчився в Гутен Морген. І це була справді така армія, яку я відслужив достойно. Дякую, Гутен Морген. Ми навчились бути настоящою командою здесь. Конечно же, наростили ми свої скіли в розговорах. Ми – нові ведучі самого родного українцям чарта UA Top 10. І навчились бути яркими в кадрі. Да, благодаря UA Top 10. А, ніфіга! Це перший опит роботи як ведучих, особливо вдвоєм, особливо в такому відповідальному проєкті. Всім привіт, з вами Позитив. І Надя Дорофеєва. Тук-тук-тук, є тут хто? Чому у тебе мочолка? Тому що ми на каналі М1. Благодаря каналу М1 я сформувалась як персонаж. Я могла здесь экспериментировать, я могла здесь упражняться в красноречии. Не успел снять мое любимое слово. Ой! Я могла здесь упражняться во всех этих нарядах сумасшедших, которые сформировали необычный запоминающийся образ Оли Поляковой. Поэтому я очень благодарна М1. Всем стоять, это конная ГАИ. Начинай. Ой, я сказала. Полякова всех стебает. Я такая секси. М1 дуже-дуже багато створював різних і чартів, і всього, так? Для того, щоб, звичайно, було цікаво для глядача. Мене звуть Оля Цибульська. З вами Олег Винник. Hola a todos. Я Мішель Андраде. Всем привет, это мы, группа. Группа «Время и стекло». Привіт, з вами Віталій Козловський. Я Нікіта Ломакін. Світлана Тарабарова. Артем Пивоваров. І ви дивитесь М1. Мені подобалось все, що робив Кузьма. Це золотий період нашого телебачення, коли він мав час варіювати, трохи придурюватись або бути серйозним. Шоу, які виходили за його участю, приваблювали чесністю і трушністю. Чи обов'язково знімати труси, щоб потрапити в шоу-бізнес? Не обов'язково. Неправильний відповідь! Аплодисменти в студії!
Борисович володів такою народною українською мовою, міг таке слово якесь сказати. Ну, тобто ти смієшся просто тому, що він там сказав це слово. Його! Агой! Це от линуло на розвиток цілого покоління. Його мова, його стиль вдягатися. Вообще, локон страсти. Найкоменніші випадки – це коли ти з Кузьмою Скрябіним ведеш Guten Morgen, і він приїхав із концерту і привіз з собою гостинці, і у нас в паузах між рекламою і ефіром ці гостинці розливалися. Боже, я сьогодні пив в ефірі. Мене запросили на М1 вести ранкове шоу з Кузьмою. Розумієте, мене не хвилювало, скільки камер, о котрій вставати. Я просто хотіла бути разом з Кузьмою. Guten Morgen. Щоб домовлення бушував в студії, приносить печеньки його. И Кузьма, и Ольга Горбачева – это люди, у которых суперреакция, это люди, которые суперюморят, это люди, которые умеют смеяться над собой. То есть это всегда очень-очень живые эфиры были. Чтобы так оно было, короче. Я среднестатистичный… А ты мерил? Конь. Нам завжди писали класні, професійні сценарії, нас готували, стилісти привозили купу одягу. Я приходила за 7 хвилин до ефіру, Кузьма зазвичай, коли вже я казала доброго ранку, в чому спав, в тому і заходив в кадр. Доброе утро, Кузьма. Хто не догадався, сьогодні програма називається «Как?». Прийшов мой. Це його не дуже цікавило. Я думаю, що людей так само, тому що для них насамперед було цікаво, що він зараз скаже. Я плюю красиво, плюю далеко і много. Я і своїм ёршиком можу поработати. М1 зазнав серйозних збитків від нашої пари. Я пам'ятаю, як я сижу на унітазі. Кузьма бере в цей час якусь біту і починає трощити стіни за моєю спиною. Він був за драйв. Доброе утро, страна. Блін, що за унітаз? Інтелектуальними ведучими. Ми не уходимо. Велика і така радісна і позитивна, що я можу без смутку казати про нього, наче Кузьма все ще поруч. К сожалению, це наш останній ефір з Кузьмою. Ліво від вас сидить моя платонічна любов, до якої я привик, як до рідної людини. А за кадром сидять ті люди, без яких ми собі дуже тяжко будемо уявляти тепер наш ранок. Ти приходив сюди з заплившою рожею, але постійно на тебе дивилися співчуваючи, і казав, Кузьміч, хоч ти і страшний, але ми тебе все одно доганяємо. Пам'ятаєш, як я втікав звісти туди, щоби з тобою побути, і до сих пір я тут є. І до сих пір! В ефірі каналу М1 було завжди багато живих концертів. І сама тема бути музикантом і грати наживо багато в чому підтримувалась каналом і фестивалем «Таврійські ігри», який в якийсь момент сказав, що не буде фонограм на нашій сцені. Коли з'явились «Таврійські ігри», у українських музикантів з'явилась надія на те, що у нас будуть свої герої, свої нагороди. В 1995-му, може в 94-му, перше організували багатокамерну зйомку української музики на сцені Таврійських ігор. Хочемо чути музику! Наша музика найкраща. І потім безкоштовно роздали записи цієї музики по всім українським обласним незалежним телерадіокомпаніям. Микола Баграєв тоді це придумав. Ми впервые, напевно, для фестивалів придумали прямі ефіри. Да? Ми багато показували закулісної житті. Ми максимально хотіли освітити концерти всіх наших артистів. Нам цього було мало. Тоді було прийнято рішення о створенні музикального каналу М1. Сонце на стінах. Таврійські ігри зробили поштовх,
що ми почали повертатися потихеньку з Франції до України. Якщо спомнити перші роки до рождення М1, у нас пропорція була не в пользу українських артистів, мабуть, було десь 30-70, тому що как таковых украинских артистов, которые могли бы держать там десятки тысяч зрителей, к сожалению, их было очень мало. На одній шостій частині суші не було такого гуртожитку, не було такої кімнати, де би жив хлопець, де би не було плакату Саманти Фокс. Група Slade, одна з найбільших груп в історії рок-музики, грає найкращі пісні, і це все абсолютно безкоштовно. Гранді МСІ в Україні іде в Каховці. Це просто якась фантастика була. Просто я не міг це повірити. Ми на большой площадке собирали артистов и потихонечку интегрировали туда наших украинских исполнителей. Мне запомнился фестиваль 96-го года, мы его открывали. Это, с одного боку, было почесно, с другого боку, хвилююче, потому что, ну, знаете, ты дивився на цей фестиваль по телевизору, и тут раптом ты з'являєшся на ньому. А ти, а ти, позиш мені сонце. Коли я чую Таврійські ігри, мені хочеться забити так. Ми бачили в Каховці зірок світового рівня, і ми точно знали, що вони зірки, а ми українські зірки. Отак, ми круті, ми класні. І це надавало дійсно енергії такої, що хотілося робити ще краще. Найдорожче шоу України. Ми готувалися, спеціальна програма, спеціальний склад. Завжди щось для Таврійських ігор було особливо. Таврійські ігри стали точкою відліку. Вони стали легендою. Уявіть собі, збираються купа артистів, які сідають в Києві в річпорті на корабелі, пливуть три дні до Каховки. Багато артистів вже жили на великому кораблі. І там таке було, що я і хотіла подивитися на залаштунки. Але цього я вам не розкажу. І дітям своїм теж. Таврійські ігри для каналу – це мега-событие. Создавала студія для ведучих. Таврійські ігри! За стеклом были видны эти два теплохода невероятные, которые включались там и сяяли. Ведущие, которые там подхватывали звезд перед сценой и отпускали их после выступлений, да, такой некий бэкстейдж. Добрый вечер, Украина! Витаем всех, кто дивится нас в прямом эфире на канале М1. То есть тогда это, наверное, было необыкновенно как бы волшебно, и чисто даже по-телевизионному, что это просто так никто не делал. Это было вау-вау-эффект. А Чорноморські ігри – це ж альма-матер всіх наших суперзірок майбутніх. Суперфрагмент цілого життя – це шлях від третьої премії до хедлайнера. Я щось там недочула, заспівала не так гарно, фальшиво. Ридала за кулісами і підійшла мати і сказала, якщо ти будеш так плакати, то ти не будеш артисткою. Це був один з моїх перших кроків взагалі до великої сцени. Два роки до того я їздила і навіть не потрапляла на велику сцену. І виграє гран-при Настя Каменська. Це дуже класно. Чорноморські ігри. Я от сміло скажу, що змінили мою життя. Це найсильніший конкурс вокальний в Україні. Найсправедливий.
Там действительно рождаются настоящие звезды, которые получают колоссальный опыт. Ни в одном институте, ни в одном колледже творческом тебя не научат этому. Канал старался быть всегда как-то в ногу со временем. Мы показывали American Music Awards, Grammy и Brit Awards. Нарешті ми дотягалися цієї неймовірної і найважливішої події в світі музики – 40-ї ювілейної церемонії American Music Awards. Ексклюзивно на каналі М1 вручення 53-ї премії Grammy. Ще було шоу Victoria's Secret Show, пару років ми показували. Це теж якби дуже прикольно, тому що воно ж построєно на шоу-програмі, плюс артист. Це теж для нас була, мені кажется, мега-тема. 15-го року все. Таки, да, когда некий был вакуум, и мы поменяли стратегию, как канал М1, и мы уже начали максимально идти в сторону больших фестивалей. Хорошая практика с Atlas Weekend. Привет, земля! В эфире космичный уикенд від Atlas Weekend на М1. Карантин, назвал, что-то проводиться не мог. Сделаем на Луне. Місяць, прийом, це М1, як чутно, прийом. 10 секунд до початку ефіру. 3, 2, 1, ефір. Ну, негде было, все было закрыто. И вот такое мы придумали. Обратились к артистам, они согласились любезно. Многие любезно отказались, не понимали, что это. Танцуй вместе! М1 последние годы появилась еще стратегия показывать массовые концерты артистов. Это абсолютно сложная, но очень нужная история для артиста, когда они показывают в прямом эфире свой концерт. И для канала это хорошо, потому что это хорошие рейтинги, охваты. И для артиста, в свою очередь. Когда артист создает, не знаю, классный альбом, создает классное шоу, глупо это не запечатлеть там на века. И мы начали тесно сотрудничать уже с артистами, да, чтобы на стадии каких-то креативных уже совещаний их будущих как бы мероприятий, чтобы они все-таки нас привлекали. Магия прямого эфира, її неможливо замінити записом. Не всі можуть потрапити на концерт в зал. І вони мають змогу це зробити по телебаченню. Живий концерт «Город антитіла» – це однозначно М1. Робили драму з нашого живого концерту через монтаж, через подачу, через переключення камер. У нас родилось ряд проектов с радійною групою, там, и большая свадьба, и весняный концерт. Зритель как бы привык, если ты не успел попасть на концерт, то ты его сможешь все-таки посмотреть в телеке. Сама идея вообще создания музыкальной премии M1 Awards, она родилась в 2015 году. Если мы помним 2015 год, это был определенный там, политический, экономический кризис. И с точки зрения шоу-бизнеса тоже был определенный вакуум. Раньше как-то на шоу-бизнес смотрел в сторону там, соседей, и все их премии считались какими-то большими, нужными. Произошел 2014 год, произошел отток русских артистов, и украинские артисты начали развиваться. Это было возрождение. И М1 был в тот момент именно объединителем этого шоу-бизнеса. Создавая M1 Awards, мы предполагали, что это будет некая площадка, которая будет мотивировать, с другой стороны, даст возможность соревноваться артистам между собой. Лучшие креативные команды смогут показать самое лучшее, что на этот момент может быть в Украине. Огромное количество скептиков. Да ну вы что, ребята, зачем? Такое время неспокойное. Все было сплошной риск. Сложно было объяснить финансистам, что нужна такая огромная сцена. Это море света, экранов и всего.
Когда вот этот Митрофан в конце выстрелил, тогда все поняли. До этого момента это все было на больших нервах. Все были счастливы, все были реально счастливы. M1 Music Awards. Це вау! Кожен артист мріє виступити на цій сцені, бо це реально наше власне українське Греммі. Це була настояща, ну така американська віч. Огромна сцена. Це було технічно круто дуже. Багато було артистів. Артисти були з різних категорій, і з різних жанрів, і з різних епох. Не очікував, що в нас можна влаштувати такі масштаби взагалі. І так музичному каналу витрачатись на премію. До цього я такого не бачив. І за інноваційністю, да, за тим, за виглядом було дуже сильно. М1 как бы шел в авангарде. Он задавал тренд, показывал, как номера в принципе могут выглядеть. Вау! Вот больше нигде этого увидеть было нельзя. Рік працюєш, випускаєш якісь пісні, і потім ти працюєш ще півроку над тим, щоб зробити супер номер на премії М1. Когда ты проходишь мимо, ты меня узнаешь среди всех мужчин. Это МЗГ на М1! Всі кичувались, у кого буде лучше перформанс. Перед тим, як вийти на M1 Music Awards, вдвічі більше отримаєш адреналіну, аніж просто стрибнути з парашута. Ти хвилюєшся навіть від того, що просто в залі твої колеги. Всі дивляться, на що ти здатен. Чого ти досяг за цілий рік? Що ти можеш показати? Як ти можеш здивувати? Робили номер най-най-най, і ми повинні були зробити такий наклон над людьми, зависнути так, ой. Ми так довго над цим працювали, над цією однією секунди. Но все одно відчуття організму і захисна реакція, то що ти лицом падаєш в пол, у тебе, звісно, зажимається все тіло. І ми дуже переживали. Ми виграли з Льошею лучший номер премії з кімнатами, які вращаються. Ми швидко переодівалися. Зробити лучше шоу, щоб зробити лучше пісню. І, звісно ж, стати номер один. І взяти співака року. І взяти лучший крім года. Це реально спортивне таке соревнування. Ти отримаєш нагороду. Ти як отримуєш супероцінку, так? Що ти все правильно робиш, що ти йдеш в правильному напрямку. Хардкіз багато разів поспіль брали M1 Music Awards за найкращу альтернативу року. Є моменти, коли опускаються руки або не знаєш, що робити далі, що писати. Ти дивишся на всі ці нагороди і ти розумієш, що ти можеш. Червона доріжка на M1 Music Awards – це теж особлива подія. Ти повинен показати, як ти класно схуд, чи класно ти виглядаєш. Одягаєшся якось так, не знаю, відверто. Будь-яка премія має ще одну подію, яка вшановує людей, які цих артистів створюють. Тому слово «пре-паті» помінялося на слово «про-паті», тобто «профі». С музычной индустрии, мы их оценили також. Это еще раз подчеркивает, насколько канал в теме. Даже больше, чем большую премию M1, я лично ценю и люблю вот эту бэкстейдж премию. Премия M1 Music Awards, боже, счастье, что она взагалі є. За цією премією слідкуют все медиа и організатори. Всі намагаються рівнятись на цю планку, всі інші премії. І, скажу чесно, не дотягують. Дякую. В общем, Банаті, з любов'ю і ритмом. Спасибо огромное всем. Спасибо. За 20 років М1 змінився суттєво. Якщо ми починали, ну, наївна така українська музика, кліпи такі простенькі,
Зараз це світового рівня серйозний канал. У професійному житті артистів телеканал М1 досі займає дуже важливе місце. Нас би не було видно і чути, якщо б не було М1 і цілого радіохолдингу. Тому дякую М1. За професійну команду. За тих людей, з якими ми стільки років тут. За круту платформу, де приємно завжди показувати, релізити свої кліпи. За круті трансляції, за концерти, за бекстейджі, за інтерв'ю. Передачі, які мені постійно піднімали настрій. За всі ці проекти, за ці премії, за емоції. М1, рідненький, я вітаю тебе із 20-річчям. Будь першим, будь єдиним і найкращим. Я желаю преданных поклонников. Еще очень долгих-долгих лет быть номер один в стране. С таким же запалом створювати круті проекти, які входять в історію українського телебачення. Щоб у майбутньому телеканал М1 ще більше розважав нас класними телешоу. Продовжуйте, будь ласка, підтримувати українську музику. Ми дуже любимо М1. Включайте зажигання. Зажигайте музику. Це сталося з прем'єрою нас! Ми були перші з М1. Цією програмою ми хочемо подякувати нашій телевізійній сім'ї, людям, які працювали і працюють на М1. Вони живуть телеканалом, стають тут друзями, створюють сім'ї. Ми дуже щасливі бути ведучими М1, головного музичного телеканалу країни. Історія М1 продовжує писатися, і 20 років – це лише початок. Я тут была, подумал, как может быть мало времени для того, чтобы все, что затеяли, успели бы нам. Скоро ссоры теряя задор, умудряемся даже в самую теплую пору. Жизнь прожигать, мир закрывать, жизнь закрывая за железным забором. Все хором, новости, но дайте же немного радости. Сами выбираем наш алгоритм, знаешь, если бы не решил, я буду зажигать. Но погоду не ждать, брать, что можно взять, пока драгоценное время везде. Иначе думать напрасно, жизнь одна дана. Давай со мной до дна и обратно. Потом стремительно вверх, невероятно быстро. Эти телетят, а глаза горят. И уставший взгляд заменяет витамину Д заряд. И если бы не ты и не этот гибкий, были бы такими мои решения. Сейчас и здесь, именно в этом месте, давай вместе.